На Аскольдовій могилі поховали їх 30 мучнів українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт, покривавій по дорозі нам іти у світ. Цими словами починається вірш Павла Тичини «Пам'яті 30», присвячений героїчному вчинкові патріотів, що загинули у бою під Крутами. 95 років тому на залізничній станції під селищем Крути за 130 кілометрів на північний схід від Києва відбулася кривава битва між 4000-ною більшовицькою армією Михайла Муравйова та загоном із київських студентів і бійців вільного козацтва, що загалом нараховував близько 400 вояків. Тривала вона 5 годин. Бій вирішального значення не мав, та у свідомості багатьох особливого значення набув завдяки героїзму української молоді. Особливо вразило сучасників поховання юнаків, які потрапили після бою в полон до більшовиків. 27 людей були страчені. На похороні у Києві біля Аскольдової могили голова Української Центральної Ради Михайло Грушевський назвав юнаків, які загинули в нерівній боротьбі, героями. Десятиріччями історія битви або замовчувалася, або обростала міфами і вигадками, як у зарубіжній, так і у вітчизняній історіографії. 2006 року на місці бою встановили монумент. Пам'ятник про жертв цієї битви українці вшановують донині. Особливо активно долучається до цього молодь. Так, у Тернополі бою під Крутами члени організації «Обнова» та спілки української молоді присвятили акцію «Доба». Щороку 24 години волонтери, як ув'язнені, проводять у колишньому слідчому ізоляторі обласного музею політв'язнів. Напевно, акція має навчити те, що пам'ять надзвичайно є важлива. І ми маємо розуміти, що те, що ми маємо зараз, маємо волю, маємо змогу вільно говорити, маємо можливість вчитися там, де ми хочемо, і все ж таки здобувати якісь рівні. Ми маємо завдячувати також, і звичайно, і нашим батькам, але також тим людям, які віддали своє життя заради нашої свободи і незалежності нашої держави. Ось, і цей один день – це також своєрідна жертва. Пожертвувати свої 24 години для того, щоб пригадати, щоб порефлексувати і все ж таки йти далі вперед, вже з певними такими, знаєте, все ж таки духовні такі… Духовна праця є надзвичайно важлива. І якщо ці 24 години будуть такими корисними, щоб спонукати людину до такого душевного розважання над тими долями тих людей, молодих, я думаю, що це також буде дуже великий внесок вже в майбутнє наше таке життя. Ця акція є таким дуже важливим історичним моментом, як відзначення жертви крутянців. І окрім того, це є такий вагомий особистий внесок в пережиття, в спогад якийсь, в якесь внутрішнє таке надихання тим, що відбувалося конкретно в цьому музеї, в цій тюрмі і загалом в українській історії. Це дуже патріотичний захід, він присвячений 95-й річниці бою під Крутами, де, як юні захисники Києва, добровольці пішли захищати, коли бачили загрозу перед Києвом. Ця акція має дуже велике патріотичне значення, тому що вона впливає на нашу історію. Коли телебачення розказує про це, радіо, розумієте, то молодь захоплюється цим, бо Україну треба наповняти і національним змістом, і патріотичним змістом, і духовною культурою, і так далі. Так що ця акція дуже цікава. Участь в акції охоче беруть і дівчата, і хлопці. Це традиційно, в нас завжди є окремо дівчача камера і окремо камера юнаків, тому що обидві організації, і СУМ, і Обнова, є такими організаціями, які не допускають спільного якогось, врешті, проживання хлопців і дівчат. І, і окрім того, це є така традиційна тюремна практика, окремі камери жіночі, окремі чоловічі. Тому ми дуже чітко дотримуємося цього принципу. І разом вони бачаться хлопці і дівчата лише на якихось спільних акціях чи на зустрічах, зокрема, як зараз розмови зі священником, чи як історична гутірка вони матимуть про Крути. А так, перебування по камерах окремо хлопців, окремо дівчат. І зазвичай не буває такого, щоб в нас було 9 хлопців там, і 2 дівчини, чи там дуже велика різниця. Зазвичай є 2-3 чоловік, різниці може бути, зазвичай однакова кількість і хлопців, і дівчат. Акція «Доба» зацікавила патріотів звідусіль. Тож буває, люди долають велику відстань, щоб перейнятися духом історії у Тернопільському музеї.
Молодь до нас приїжджають і з Східної України, в основному це міські організації, школи, вузи, училища, в тому числі і з області приїжджають, правда, трошки рідше, бо то зв'язано з цим. Але навіть нас бували із Херсона, із Донецька, із Харкова, окремі дослідники історії, окремі групи, туристи, лікарі були з цілої області у Ведівській тут. Ну, бувають різні, часом бувають наради в Тернополі, їх приводять сюди, тому що наш музей – це вже візитна карточка Тернополя. Він цікавий. Ну, в нього є історія 20-го століття показана на стендах. Так що тут не тільки можна вивчити, а доторкнутися до історії. Олени в акції «Доба» роль особлива. Я є комендантом даного заходу, тобто тим цербером, який буде слідкувати за дотриманням програми і слідкувати за правильним перебуванням програми, за правильним ходом. Волонтери акції наголошують, головне, щоб людина, яка приходить, щоб провести добу в ізоляторі, усвідомлювала, для чого ця жертва. Чому сиджу в камері? Тому, щоб віддати належне за тих погинувших хлопців, які тоді були загинули. Щоб віддати їм честь. Якщо б я не сидів в камері, я, мабуть, щоб якось долучився постом або щось себе обмежив, щоб віддати їм честь. Ми сидимо в камері, обдумуємо свої, наприклад, вчинки, які б ми могли змінити, або, наприклад, долучитися якимось своїм внеском до підтримання якихось традицій українських, або, наприклад, щось змінити належне Україні. Андрій участь в акції бере уже 5 років поспіль. Хлопець розповідає, зранку, вийшовши із камери, можна легко переосмислити свої погляди і орієнтири в житті. Коли сидиш в камері, є такі, наприклад, моменти, як мовчанки, ти сидиш просто, мовчиш, обдумуєш свої, наприклад, колишні вчинки або теперішні вчинки, або які ти міг щось змінити. А коли виходимо, ну так зразу і одразу не можу сказати, але якось осмислюю своє життя. Тобто це обмежене, що ти можеш собі подумати без яких всяких теперішніх, ну, телевізор, інтернет, це мобільні телефони, і ти собі просто осмислюєш все своє життя. Українці починають цінувати свої традиції, культуру, свободу лише тоді, коли її втратять. Ну, це не тільки українці, це будь-хто з людей. Людина, яка не має свободи, не має нічого. Степан Бандера казав, ті, хто між свободою і хлібом вибрали хліб, не будуть мати ні хліба, ні свободи. А хто вибере свободу, той буде мати і свободу, і хліб. Основне переконання – це принаймні частково відчути цю атмосферу тих подій, які відбувалися в період поневолення українських націоналістів. Це були навіть от зараз, 29-го, ми будемо вшановувати пам'ять героїв Крут. Саме в цей період часу, одразу ж після Злуки, ми, так як в ці дні відомі для української історії, вирішили провести таку акцію. Я зголосився також. Вперше? Ні, не вперше. Я це вже вдруге. Хоча попередніх 2 роки тому було. Це була набагато простіша акція. Ми тоді тільки на ніч приходили, було менше людей. Це більш масштабна акція. Особисто для мене це, я не можу сказати, велика жертва. Люди, які сиділи тут, вони набагато більше жертвували. Їх мучили голодом, холодом, кількістю в одній камері маленькій. Це неможливо порівняти з тим, що ми жертвуємо зараз. Володимир наголошує, кожна людина завжди має буденні справи, та є час, коли їх потрібно відкласти. Є там різні справи, особисті, домашні там, чи робочі, але це таке, я їх або відклав, або частково зробив швидше наперед. Провести добу у камері нескладно, кажуть юнаки. Можна доторкнутися до історії, у цей час можеш роздумувати, аналізувати вчинки і починаєш цінувати власну свободу.